Коли вже дні спинили плин, і випало вмирати, до неба лавами пішли солдати з А літо було гарне того року. І так співали то пусте, що нам боліли рани, зате ж весела путь веде на осінні поляни. А на землі того року було стільки вересу. Стояли в Данську ми як мур, не брали нас гармати. Тепер ми хмарах після бур. Солдати звестерпляте, і ті, чий слух сяга зірок, зірплине плине вдаль бездонну, почули в небі рівний крок морського батальйону. І спів лунав такий, аби не згаять час чудесний. Ми грітись будем в теплі дні на вересі небеснім. Коли ж подмуть вітри зими і стане сніг кружляти понад Варшавою, то ми солдати звестерпляте.